Добрий день, я Такер Ведіг, спеціаліст з продукції лінійки прес-підбирачів компанії КУН, Північна Америка. Сьогодні я хотів би поговорити про переваги виробництва пресованих кормів, зокрема про переваги використання прес-підбирача, який використовує роторну ножову систему для попереднього подрібнення корму. Використання прес-підбирача з ріжучим ротором, або як у випадку з прес-підбирачами КУН, з ротором OptiCut, має багато переваг. Попереднє подрібнення рослинної маси дозволяє підвищити ефективність роботи на різних етапах формування тюка – від поля до моменту годівлі вашої худоби. У цьому відео я поділю переваги попередньо подрібнених тюків на 4 категорії – економія при транспортуванні та пакуванні, покращення кормової цінності силосу, підвищення ефективності годування та економія при переробці тюків. Що стосується транспортування та пакування, то ваші витрати безпосередньо залежать від щільності тюка. Щільніші тюки потребують менше сітки, менше поліетиленової плівки при обмотанні та менше пального для транспортування тієї ж кількості корму. Завдяки більшій вазі кожного тюка ви можете зменшити загальну кількість тюків, які ви обробляєте, заощаджуючи час і гроші. Прес-підбирачі з системою подрібнення OptiCut дозволяють досягти більшої щільності тюків за рахунок подрібнення маси на менші фрагменти. Незалежні дослідження показали, що щільність тюків з попередньо подрібненою кукурудзою збільшується на 10%. Заощадження на транспортуванні завдяки більш щільним тюкам спостерігається по всьому ланцюжку постачання тюків. Фермер виробляє менше тюків в цілому і менше тюків, які потрібно перевезти до кінцевого місця годування. Виробники, які продають сіно та люцерну, можуть значно заощадити на транспортуванні цих кормів до місця продажу. Зменшення кількості сітки, шпагату та плівки на 10% призведе до значної економії протягом усього терміну експлуатації прес-підбирача з системою OptiCut. Покращена щільність тюків завдяки прес-підбирачу з системою OptiCut призводить до підвищення кормової цінності тюків, що пресуються. Подрібнюючи траву до 4,5 см метрів довжину, прес-підбирач системою OptiCut створює тюки з меншою кількістю повітря на кубічний метр. Усі оператори, які пресують силос, знають, що кисень – це ворог хорошого силосного тюка. Коли всередині тюка знаходиться солома, кисень зберігається між частинками соломи. Попереднє подрібнення сіна за допомогою прес-підбирача системою OptiCut дозволяє частинкам корму меншого розміру щільно прилягати одна до одної. Це схоже на те, як склянка, наповнена великими кубиками льоду, залишає багато порожнього простору, а склянка з подрібненим льодом залишає дуже мало місця для вашого напою. Зниження вмісту кисню в обмотаних тюках зменшує розщеплення вуглеводів, що призводить до погіршення якості корму. Натомість, щоб перетворити ці вуглеводи на молочну кислоту, яка відповідає за високу якість силосу. Виробництво силосних тюків високої щільності призводить до кращого процесу ферментації, підвищуючи цінність корму та рентабельність ваших інвестицій. Використання прес-підбирача з ріжучим ротором OptiCut приносить користь фермеру, який пресує сухе сіно, зменшуючи втрати корму та покращуючи споживання корму під час годування, коли бичок тягнеться до годівниці і витягує повний рот сіна з довгими стеблами. Тільки 10 або 13 см цього сіна фактично знаходяться в його роті. Решта сіна падає на землю і витрачається даремно, коли тварина починає жувати. Це часто можна спостерігати при великому накопиченні корму на зовнішній стороні кільцевої годівниці для тварин. Завдяки використанню сіна меншої довжини, ваша худоба споживає корм швидше, що призводить до кращого набору ваги. Сіно, попередньо подрібнене прес-підбирачем з системою OptiCut, має невеликий розмір, що потребує менше пережовування і менше часу для того, щоб худоба проковтнула одну порцію корму і перейшла до наступної. Незалежні дослідження показали, що годування попередньо подрібненим сіном призводить до зростання вагових показників великої рогатої худоби. У разі використання кормозмішувача для комбінування раціону та обробки сіна, тюки, які нарізані за допомогою прес-підбирача з системою OptiCut, легше розпадаються на частини, що значно скорочує час і зусилля, необхідні для змішування раціону. Щоб продемонструвати різницю в часі змішування при обробці подрібнених і неподрібнених тюків, компанія КУН провела демонстрацію з двома тюками розміром 1,5 на 2 метри, обидва з яких були оброблені в ідентичному режимі кормозмішувача. Обидва тюки були виготовлені за допомогою рулонного прес-підбирача КУН ВБ-3160. Однак один тюк був виготовлений за допомогою системи OptiCut, а інший – ні. Кормозмішувач з лівого боку обробляє тюк, який виготовлений з ротором OptiCut. Цей кормозмішувач здатний плавно подрібнювати тюк на частини, повністю розділяючи його всього за 1,5 хвилини. Кормозмішувач з правого боку обробляє тюк по всій довжині. Його набагато важче розділити на частини. Він зміщується в кормозмішувачі, створюючи високі і низькі навантаження на агрегат. Для того, щоб розділити цей тюк на частини, потрібно 4,5 хвилини перемішування, що втричі довше, ніж для подрібненого тюка. На цій демонстрації кормозмішувач праворуч продовжує перемішувати сіно до тих пір, поки воно не буде повністю подрібнене, щоб зменшити розмір частинок до такої ж довжини, як у подрібненого сіна, отриманого за допомогою прес-підбирача з системою OptiCut. Для отримання такої
такої ж довжини частинок за допомогою цього кормозмішувача потрібно в середньому 12 хвилин загального часу роботи, що на 10,5 хвилин довше для того ж продукту. Виходячи з середнього часу перемішування для нашої демонстрації, подрібнення тюка на частини без системи OptiCAD приблизно у 8 разів дорожче, ніж тюка з системою OptiCAD при використанні кормозмішувача. Це величезний економічний потенціал для вашого підприємства, незалежно від того, чи продаєте ви тюки, чи купуєте, чи тюкуєте власний корм. Підприємства будь-якого розміру та структури можуть отримати вигоду від пресування та подачі тюків, попередньо подрібнених за допомогою ротора OptiCAD. Дякуємо за перегляд цього відео і до зустрічі!